медичній галузі точно так же багато проблем. І ми хочемо бачити медичну галузь такою ж розвинутою, високоспеціалізованою, щоб в ній працювали високоспеціалізовані фахівці, щоб ми зверталися в лікарні, які оснащені сучасною апаратурою, щоб наші лікарі, медичні сестри мали достойні зарплати. І це наша задача зробити так, тому що відтік кадрів медицини на сьогоднішній день, мабуть, найбільший. І це програма президента, це програма нашої партії. І що ми почнемо? Це, мабуть, з того, що все-таки почнемо вводити на рівні держави, чи приймемо на рівні держави закон про страхову медицину. Це потрібно вже зробити зараз. Відкладувати далі не потрібно і не можна. Ми повинні одночасно розвивати економіку, розвивати інші галузі, освіту, судову систему, але в той же час ми повинні розвивати медицину. Медицина – це теж галузь економіки. Медицина продовжує життя людей, відновлює життя людей, і втрати від помилок, від, скажімо, тих, все-таки не досить розвинутої медицини, досить величезні, досить суттєві, тому в цьому напрямку теж потрібно буде робити багато справ. Щодо основних таких, скажімо, напрямків розвитку медицини. Перш за все, на першому етапі нам потрібно буде переглянути ту реформу, яка започаткована попередньою владою, подивитися ті позитивні і негативні моменти, які є в цій реформі. Деякі питання потрібно буде зовсім відмінити або призупинити. І це потрібно, тому що, спілкуючись з моїми виборцями, я постійно натикаюся на те, що вони говорять про те, що вони не задоволені тим, що відбувається в медицині. Це і закриття ФАПів, це і недоступність лікаря, це і недостатність сімейних лікарів. Оснащення сімейного лікаря теж залишається досить на низькому рівні. Це і боязнь того, що при продовженні медицини можуть закриватися і більші лікарні. Знову ж таки, питання електронного рецепту, який недоступний в маленьких селах, і багато громадян просто не мають можливості його там отримати. Це дуже важливі питання, їх потрібно буде вирішити вже найближчим часом. Наступне питання – це питання фармакології, питання ліків, питання забезпечення ліками. Це дуже важливе питання. На рівні держави повинно встановитися державне регулювання цін. Держава повинна встановити контроль за якістю ліків. На жаль, ми можемо констатувати, що ліки в нашій країні інколи дорожчі, навіть в європейських країнах. І це питання теж потрібно буде вирішувати найближчим часом. Це дуже-дуже важливо. Ще, що наступне, що я хочу сказати, все-таки питання профілактичної медицини. Ми майже втратили ту систему профілактичних оглядів, профілактичних обстежень, яка була раніше. Ті невеличкі, такі острівкові обстеження, які ми проводимо в медицині, вони не являються скринінговими програмами, і тому їх потрібно поновлювати. Всесвітня організація охорони здоров'я підтверджує, що кращий метод боротьби з любим захворюванням – це є його профілактика. Тому профілактична медицина якраз буде одним із тих напрямків, які ми теж будемо розвивати.